Конфлікт на підпитку. Уродженець Балти 25 років завдав несумісних із життям травм незнайомцю. Чоловіки випадково зіштовхнулися на вулиці, виникла побутова сварка. У результаті розбирань, чия правда, 53-річний одесит зазнав удару кулаком по голові. Дійти додому постраждалий зумів, але звернувся по допомогу до лікарів лише наступного дня. Постраждалого госпіталізували, однак від завданих травм за декілька днів помер. Признаюсь, що виноват, не прав. Розкаюсь. За результатами досудового розслідування фігуранту повідомлено про підозру в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого. За скоєне чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.